Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». 2 квітня 2 дрони атакували підприємство у Татарстані, який розташований за понад 1000 кілометрів від кордону з Україною. Влучання сталося на території особливої економічної зони Алабуга, де розташований нафтопереробний завод «Еласнафтопродукт» і завод з виробництва ударних дронів «Шахед». Атака була настільки значною, що російська пропаганда навіть не могла її приховати. Безпілотник атакував уранці нафтопереробний комплекс у Нижньокамську у Татарстані, пишуть стурбовані рупори Кремля. Атака припала по заводу Танеко, виникла пожежа, і її начебто вдалося ліквідувати. Пісков теж визнав, що Татарстан було атаковано, він звинуватив у цьому Україну і взявся погрожувати знищенням. Далі цитую. Київський режим продовжує свою терористичну активність. Ми і наші військові працюємо, аби цю загрозу мінімізувати, а згодом повністю знищити, зазначив Дмитрій Пісков. Який тероризм? Це військовий об'єкт на території ворога, на території окупанта, який напав на нашу країну і хоче її знищити. Тобто вони визнають, що їхня мета – це не просто якісь там уявні демілітаризація, денацифікація і десатанізація, прости господи. Пісков відкрито каже, працюємо, аби повністю знищити. Давайте розберемося з вами, чому ця атака є унікальною і як росіяни аж зі шкіри лізуть, аби на міжнародній арені подати це як так званий теракт. Російське пропагандистське псевдомедіа РІА Новості напередодні написало, що в ООН засудили напад на Татарстан, але все було трохи по-іншому. Під час конференції прес-секретаря Генсека ООН Стефана Дюжаріка російський або проросійський журналіст попросив прокоментувати ось цю ситуацію в Татарстані. І той відповів наступне. Ми проти будь-яких атак на цивільну інфраструктуру. На відповідь від прес-секретаря Генсека ООН, втім, воно й не дивно, але йдеться про те, що ООН не підтримує атаки на цивільне населення, а завод, де виготовляли шахеди, навряд чи таким можна назвати. Росіяни, звісно ж, продовжують верещати про бідних мальчиків в трусиках, але коли вони прицільно гатять по мирному населенню в Україні, знищують наші ТЕС, як ми говорили з вами на початку цієї ефірної години, жодних криків і скиглів, звісно ж, від них не чути. Тим не менш, від російської пропаганди повертаємося до важливості цього удару. Деталі аналізує видання Bloomberg, тож давайте оглянемо. Безпілотники стають дедалі важливішим елементом у військовій стратегії України, оскільки американські та європейські союзники Києва не бажають надавати ракети великої дальності, здатні знищувати цілі у глибині Росії, побоюючись ескалації. На додачу до цього багатомісячна затримка американської військової допомоги в розмірі $60 мільярдів США в Конгресі призвела до того, що Україні дедалі більше бракує навіть основних боєприпасів, таких як артилерійські снаряди, перед лицем нещодавнього просування Росії. Це зухвалі, як їх називає видання CNN, але дуже точні удари прямісінько по величезній російській нафтогазовій промисловості, яка, незважаючи на заборони Заходу на імпорт і обмеження цін, залишається найбільшим джерелом доходу для військової економіки Москви. Атаки стали можливими завдяки використанню безпілотників з більшим радіусом дії та розширеними можливостями, деякі з яких навіть почали інтегрувати базову форму штучного інтелекту, аби допомогти їм орієнтуватися та уникати перешкод, пише CNN з посиланням на власні джерела. Ви тільки уявіть собі, допоки ми в Україні бавимося з різними чатами і питаємося у штучного інтелекту, яку страву ліпше приготувати на вечерю, якась добра українська людина навчила штучний інтелект вражати об'єкти на території країни-агресорки. Точність під час глушіння забезпечується завдяки використанню штучного інтелекту. Кожен літак має термінальний комп'ютер із супутниковими даними та даними про місцевість, пояснило джерело, близьке до програми дронів. Польоти визначені заздалегідь із нашими союзниками, і літаки дотримуються плану польоту, щоб ми могли вражати цілі з метровою точністю. Така точність стала можливою завдяки датчикам дрона.
Журналісти припускають і шлях розвитку українських систем. Спочатку Київ використовував здебільшого стандартне обладнання або для спостереження, або геніально адаптоване на землі для скидання невеликих бомб. Але з тих пір Україна створила повноцінну індустрію безпілотників, що дало їй технологічну перевагу проти значно більшої робочої сили та краще підготовленого промислового обладнання Росії. Це також пояснює зростаючу точність ударів, помітно в атаках на нафтопереробні заводи. Цивільні об'єкти не під загрозою, а от нафта, яка допомагає росіянам і на полі бою, і в економіці, однозначно так.